Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вихідних та понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Небезпечні ігрища. У Дніпрі на житловому масиві «Червоний камінь» прогримів вибух. У руках 8-річного хлопчика вибухнув фрагмент снаряддя часів Другої світової війни. Дитині відірвало зап'ястя. Наразі дитина в обласній дитячій лікарні. Їй провели кілька операцій. Рятувальники обстежили територію. Інших підозрілих предметів не знайшли. За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження. Деталі пригоди дивіться у вечірньому випуску новин. Горіла 9-поверхівка. У Дніпрі на вулиці Агнії Барто палав житловий будинок. Пожежа виникла між 5 і 6 поверхами. За попередніми даними, її міг спричинити переповнений сміттєпровід. ДСНСникам довелося виводити мешканців із задимленого приміщення. Загасили займання протягом 40 хвилин. Ніхто не постраждав. Пожежними підрозділами було врятовано 5 осіб, з них одна дитина, та виведено на свіже повітря 15 осіб. На місці працювало 2 пожежно-рятувальних підрозділи. Нові авто для оперативного реагування на виклики. У Дніпрі поліція охорони отримала 10 нових службових автомобілів. Вони оснащені приладами GPS-навігації, відеорегістраторами, світловою та звуковою сигналізацією. Автівки вже в місцях постійної дислокації – у Дніпровському, Кам'янському і Новомосковському відділах поліції. Транспорт придбали коштом управління поліції охорони. У Дніпрі в університеті митної справи та фінансів пройшла олімпіада з англійської. Її провели для учнів 10-11 класів шкіл, гімназій та ліцеїв з різних міст України. Поки діти чекали на результати, могли подебатувати також англійською. Як це було, бачила наша знімальна група. Олімпіада з англійської мови в університеті митної справи та фінансів. Участь взяли понад 150 учнів із 7 міст України. Іспит у форматі ЗНО, аби вихованці шкіл змогли перевірити свій рівень знань напередодні незалежного тестування. Я вважаю, що це дуже хороша можливість, щоб зрозуміти, який у тебе рівень англійського, що тобі стоїть підтягнути, повторити, може бути, якісь нові слова, нові вираження, повторити времена, тому що їх дуже багато в англійському мові. І тому це дуже хороший опит. Під час очікування результатів більшість олімпіадників долучилися до англомовних дебатів. Дебатували на тему академічної відпустки перед вступом до вишу. Учні розділилися на 2 команди і мали протягом 2 хвилин проводити свої аргументи – за та проти. Організатори переконані, такий інтерактив допомагає розвинути розмовні навички. Дебати допомагають нам розвинути наші ораторське мистецтво та взагалі наші інтелектуальні властивості. Тож ми вирішили додати саме такий інтерактив в наше навчання, і якось це все виходить на новий рівень. Тож ми рухаємося в розвитку саме цієї сфери. На кафедрі іноземної філології проводять олімпіаду вдруге, але переконані, вона стане традиційною. Ми радіємо, на 80% збільшилася кількість учасників порівняно з минулим роком. І буду відверто говорити, мої студенти сьогоднішні, першокурсники, сказали, тепер ми будемо проводимо олімпіаду, бо саме завдяки олімпіаді організації ми вирішили, що ми вступаємо до митного університету. Перше місце розділили учениці із Дніпра та Запоріжжя. 11-класниця Софія каже, перемога для неї стала приємною несподіванкою. Я отримала багато емоцій, також сертифікат, що я зайняла перше місце. Це буде висіти на моїй стіні, радувати мій глаз кожен день і заставляти мене двигатися к новим побідам. Усі учасники олімпіади отримали сертифікати, переможці, дипломи та 20 додаткових балів у конкурсному відборі на участь в міжнародних програмах обміну студентами. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». До Росії тільки по закордонних паспортах. Прикордонники зазначають, це значно спростить роботу, адже інформацію можна буде зчитувати спеціальним пристроєм. Закордонний паспорт обов'язковий лише для українців, які перетинають кордон у напрямку Російської Федерації. Якщо ж громадянин повертається в Україну, його пропустять за наявністю лише внутрішнього паспорта або свідоцтва про народження, якщо йдеться про дітей. Якщо громадянин України раніше виїхав, або так сталося, що він там тривалий час перебуває і буде повертатися,
по свідоцтву про народження діти до 16 років, або старше 16 років по внутрішнім паспортам у вигляді книжечки або у вигляді ID-карточки, вони будуть все одно пропускатися на територію України. Ще одне березневе нововведення. У держпрограмі доступні кредити 5-7-9%. Тепер є додаткова опція – кредитні гарантії. Це дозволить вирішити проблему відсутності або недостачі застави у позичальника. Йдеться про підприємців, які вирішили створити бізнес з нуля і, окрім ідеї, не мають ані заставного майна, ані історії діяльності. Державну програму «Доступні кредити 5-7-9%» реалізує фонд підтримки підприємництва при Міністерстві фінансів України. На допомогу може розраховувати кожен, хто планує відкрити власну справу або вже має бізнес і прагне його масштабувати. Пісні, гастрономічні рекорди та спалювання опудала. Так у Дніпрі святкували Масляну та проводжали зиму. Посмакували млинцями і наша знімальна група. До своєї мрії світ навколо веселощі та різноманітні смаколики. Так дніпряни святкували Масляну. Від страв очі розбігаються. Здається, наїстися можна до схочу. На весь Великий піст. Дуже вкусне. Такі вдома не зробиш. Ні, у мене шоколад, у нього там другое було. Млинцями не просто смакували, а ще й встановлювали гастрономічні рекорди. Ми намагаємося встановити рекорд України по максимальному кількості блинів. Справа зроблена. Рекорд є. На сьогоднішній момент зафіксирован рекорд, як найбільше кількість блинів, випечених одновременно на 18 сковородках, 4 поварами, і це кількість 721 блин. На Масляну можна було не тільки скуштувати млинці, а й взяти участь у майстер-класах, сфотографуватися у фотозонах, подивитися виступи творчих колективів. Дніпряни кажуть, Масляну святкують від душі. Блини дуже вкусні, настроєння прекрасне, музика. Нам все подобається. Праздник супер, клас, все отлично, все весело. Весело та смачно. У цьому родзинка Масляної. Для когось початок Великого посту, а для когось кінець зими. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». «Жінки і квіти». Під такою назвою у Дніпрі відкрилася виставка. Присвячена вона не тільки весні, а й відомій мистецтвознавиці Людмилі Тверській. На експозиції свої роботи представили 40 митців України. Деталі – далі в сюжеті. У центрі зали – портрет заслуженої працівниці культури України Людмили Тверської. Вона мала святкувати 80-річчя у колі рідних, але не судилося. Колеги зробили мистецький уклін до дня народження дніпровської мистецтвознавиці. Відкрили виставку. Виставка називається «Незвичайно. Жінки і квіти». А чому так? Тому що саме на 60-річчя в художньому музеї, де вона була свого часу директором, вона зробила собі сама такий авторський подарунок. Виставку «Жінки і квіти». Тому і ми сьогодні робимо їй цей подарунок. На виставці понад 100 робіт. Портрети жінок – таємничі й загадкові, витончені та елегантні. Картини квітів написані у техніках емаль та живопис. Скульптор Володимир Небоженко також серед авторів виставки. Каже, знав Людмилу Володимирівну особисто, тож приїхав віддати шану. Я на цю виставку представив роботи, не самі свіжі, які я зробив колись. Ну, оскільки виставка тематична, виставив один жіночий портрет, один портрет своєї онуки Марійки. Загалом свої роботи презентували 40 митців з різних регіонів. Це така особистість, яка була в центрі, і, можна сказати, без неї, можливо, багато чого не сталося в нашому місті. Виставка працюватиме до 20 березня. Відвідати її може кожен бажаючий. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.